Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало Вбіт, його незмінний ведучий я Данило. І сьогодні у нас що, друзі? Ну, власне кажучи, якщо ви не знали, ми займаємося на цьому YouTube-каналі оглядами української, крутої української музики. І, власне кажучи, сьогодні у нас на операційному столі знаходиться X-Airs. Мабуть, причитальний X-Airs, я сподіваюся на це. З символом Єбашу Солов'їну. Ось так ось, друзі. Ну, все правильно, все правильно. Максимально правильна назва. Я схвалюю, коротше кажучи. Хоча в нього вже був трек «Пацюки», я так розумію, українською. І що, до речі, нещодавно вийшов. Так буквально, блядь, тиждень тому. Ніхуя собі, чувачок, кожен тиждень такі треки. Ну, круто. Так, це якраз один з тих людей. От бачите, як ви бачимо, почав у 22-му році, ще влітку. От почав англійською, кажу, тією російською, але потім все ж таки зрозумів, що ні, друзі, ну російська це вже не те, це вже не йде, ну воно не треба. І тому чувак таки взяв свої яйця в кулак, зрозумів, що ні, треба солов'їну. І ось так, власне кажучи, у нас народився трек «Єбашу Солов'їну». Ну я так думаю, я не знаю ситуації. Я ще його не слухав. У нас навіть є текстик на каналі Mars Music. Власне кажучи, щодо трошечки сказати щодо взагалі Mars Music. Так, він позиціонує себе як український лейбл, власне кажучи, який базується в Україні. Але ось не знаю, у них написано «Работали з Flash NK». Ну я не знаю, чи варто українському лейблу хизуватися тим, що вони з росіянами працювали чи працюють досі. Типу, ну це. Не знаю, наскільки вони зараз працюють з ними, але от це все мені ну, не дуже подобається. Ну, на Black ще якийсь, ну, типу, таке. Ян Кіря, тільки, блядь, в кінці. Український виконавець. Ну, але ж, звісно, це питання не до X-Sayers, а, власне кажучи, до Mars Music. Ну що, поїхали. Довго вас затримувати не буду, друзі. Хочу наголосити, щоб ви підписувалися на канал, бо 300 підписників до місяця лютого. У нас тут залишилось скільки? Ну, буквально декілька днів, друзі, до лютого місяця. Якщо до того моменту, як вийде цей відос, в мене не буде 300 підписників, то, будь ласка, підпишіться, щоб було 300 до місяця лютого, бо я дуже хочу, мені це дуже допоможе. Також, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарчики, друкуйте свої. І переходьте за посиланням в описі на канал, плейліст каналу Solo Beat, який в Spotify знаходиться. Там оновлюється кожний день. Оновлення, власне кажучи, відбувається. Тричків, які ми оглядаємо на YouTube-каналі. Тому, друзі, заходьте і ставте вподобання свої на нього і слухайте круту українську музику. Ну, ми поїхали. Що я щось вмію, і відчував себе орком, заз'їбавши солов'їну. І вони не хотіли, але я роблю це стильно. Офіт мені спаля дуже часто на мобільний. Вони не хотіли, визнали, що я щось вмію. Відчував себе орком, заз'їбавши солов'їну. І вони не хотіли, але я роблю це стильно. Офіт мені спаля дуже часто на мобільний. І бачу так ніби час довго, мені це знайом. Всі люди ходять моєму типу, з вами не знайом. Я не кидаю тапи, не вбиваюсь у мозок. Ніби Дамблдор для Юля Рифі довгий позов. Офіга, прикольно.
Мені подобається, що дійсно деякі наші виконавці, знаєте, йдуть в ногу з трендами західними, власне кажучи, так. Тобто зараз в гайперпопі дуже популярно використовувати джерсі, і воно насправді дуже сильно, знаєте, підходить в плані концепції гайперпопу, саме джерсі, оцей оця хуйня, коротше. Джерсова. І вона дуже стильно звучить. І прикольно, що XR це використав. Він не перший, звісно. Але це крутий тренд. І я дуже сподіваюся, що гайперпопне суспільство, спільнота українська буде рости. Бо мені подобається гайперпоп. Я обожнюю гайперпоп, якщо чесно. Так. Ну, мені сподобалось. Легкий. Максимально легко. Невимушено, качово і гайперпопно. Що ще треба для, не знаю, для хіта? Клас. Мені сподобалось. І структура така доволі прикольна. Хороший. Це не хук називається. Фак, забув, як це називається, блядь. Ну, це не хук. Не гук. Щось інше. Ну прикольно! Реально, зараз спідап-версію послухаємо, а потім перейдемо до оцінювання. Але мені здається, спідап-версія була крута. Мелодія класна, мені подобається. Вони не хотіли визнавати, що я щось вмію. Відчував себе орком, засхібавши солов'їна. І що прикольно, типу, тут джерсі виконано в плані таких синтів, типу, теж доволі незвично. Ну, як незвично? Ну так, незвичайно, скоріше, незвичайно. Хотіли, але я роблю це стильно. Офіт мені спавляє дуже часа на мобільний. І також дуже прикольно, так? От, не знаю, мені здається, саме до Seven Royalty можна так. Теж мені чомусь згадався Seven Royalty, коли я це слухав. Чому? Чувак тут просто, ну, іноді, фу, сука, як це українську сказати, проглатує, знаєте, типу? Типу проглатує деякі букви, літери, точніше, вибачаюся, літери, так, щоб от впихнутися саме в цей рядочок, так, впихнутися от в цю, блядь, в цю лінію, розумієте, в смужечку хочу впихнутися. І це звучить стильно, і це дійсно звучить стильно. Круто. Заняюсь по приколу, я забув, як легко жити, але я хас похожий. І бачу, так ніби ще з дохту, мені це знайом. Всі люди ходять моєму, типу, з вами не знайом. Я не кидаю табли, не обуваю всю моду. Ніби там балдор для Юля Рисі, довгий позор. Ну, хороше, хороше. Прикольно, спідап-версі, я люблю. Я люблю, коли виконавці додають там спідап, слово тендервьор. Чого немає слова, сука, немає знову слова тендервьор у версії, блядь. Це ж прикольно, ну, як і таку, і таку. Ну, мабуть, за цим є проблеми, я не знаю. Те ж саме, як у цього чела Lonely Sorry, так? Типу, у нього, я так розумію, повинно було вийти «Падають зорі». Є звичайний спідап-версія, але, типу, спідап-версія аж через не тиждень пропустили. Тобто, тут я не знаю, в чому головна проблема цього всього. Але круто! Ні, реально круто! Мені дуже сподобалось. Насправді, щодо оцінювання, я думаю, це такий, це хороший середнячок, насправді. Мені подобається, в якому руслі мувається XRs, і я хочу, щоб він в цьому продовжував. В цьому гайперпоп звичайний. Це круто. Слухай, по-перше, по особистим відчуттям щодо цього релізу, хочу сказати, мені дуже сподобалось. Це в будь-якому разі один, і це дуже трендово, це теж один. В плані структури ідейності, так? Це такий у нас гайперпоп джерсі. З доволі цікавою, дуже легкою структурою, 1.49. Виконання на висоті, насправді. Дуже хороше виконання. Можливо, там можна доїбатися до зведення, до якості, типу, до продюсингу.
хотіли ви знали, що я щось вмію. Але в цілому, і вони не хотіли, але я роблю це стильно. Офіт мені спаля дуже часа на мобільний. Можна сказати там, що можна було якісніше, типу, звести якось, спродюсувати, але в цілому реально дуже круто. Таке аутро. Ну, десь я не знаю, 1.6 мені хочеться поставити в цьому плані. Ну так, да, десь 1.6 я вліплю. За структуру, за ідейність, десь 1.6, я думаю, можна вліпити. І тепер в плані цікавинок. Цікавинки є. Є глічики, є спідап-версія, це вже додає плюсик, так? Власне кажучи, досить цікавинок, типу, чим більше версій, тим прикольніше, так? Ну, якби ще було слово Тенріор, то взагалі був вам бомба. Тобто десь в плані цікавинок. Можна сказати, що тут немає звуку скриплячого ліжка, і це типу цікавинка, тому що це тренд. А так тут такого немає. І типу, це навпаки круто, що його тут немає. Коротше, ні, це вже якусь хуйню я почав казати. Ні. Це точно ні. Сука. Я просто уявив, якби тут був цей звук скриплячого ліжка. Боже, це була бомба. Чи вигода має? Бля, хороший трек, бля, мені подобається. I like it. Молодець XRs. Ну, в плані цікавинок таке 0.7 щось можна вліпити, я думаю. Ну, десь 0.7, чисто бах-бах-бах, чисто щоб було. Правильно, друзі, я теж так думаю. Що в нас ще до тіночка виходить? Тіночка, то непогано у нас виходить. У нас 2, це 3.6, плюс 0.7, це 4, плюс 3. Блять, ніхуя, спизачка, що я б не рахував. 4-3? Що? 1-1-2, 1-6-3-6, плюс 0-7, реально 4-3. Тобто це в нас 8-6 виходить балів. Слухай, а чо ні? Ну я б десь 8 поставив. Але кажуть 8.6, система каже 8.6. В цілому я, ладно, давай, по першому знайомству я поставлю повищу оцінку, 8.6 дійсно, най буде 8.6. І я не скажу, що типу XRS не, об'єктивно не заслуговує, та ні, звісно, заслуговує. Ну, 8.6. Молодець XRS. Дійсно молодець, я згоден. Ладно, давайте 1.6. Ой, блядь, 1.6, кажу 8.6. Я згоден. Ну, друзі, блядь, можете написати в коментарчик, коротше. Я наскільки ви згодні з цим, з цією оцінкою 8.6. Десь 8. /8.6. Десь от реально таке щось виходить. Тобто ж і 8, і 8.6. В принципі, я і так згоден. Ну що, друзі, величезно вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, бо 300 підписників до місяця лютого. Я сподіваюся, ми до того моменту, коли це вийде відео, по-перше, його наб'ємо, а по-друге, якщо не набило, то ви приєднуйтесь. Ви приєднуйтесь до цієї крутої української спільноти, потім будете писати в коментарях, що ви олд, розумієте? А це безцінно, це просто немає ціни. Мати можливість написати, що ти олд. Об'єктив. І ставте вподобайки, і друкуйте коментарчики. І що, друзі, ще посилання в описі на плейліст каналу Сало в біт також мається під цим відео, так, чик-чик-чик-чик, трошки нижче, там показати більше буде, натискання треба буде відбути, так би мовити, призвести, так би мовити, на натискання показати більше, і там буде плейліст каналу Сало в біт, на який ви підпишетесь і будете слухати круту, і заходити для себе, що найважливіше, круту українську музику. І ще, друзі, на цьому каналі кожен день відоси виходять.
Я не жартую, блядь. Я не жартую. Можете подивитися, в мене нахуй там 80 відосів чи скільки вже. Друзі, єбашу соловіна, як то мовити. Як би мовити, так би мовити. Тому приєднуйтесь. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Не забувайте про це. Побачимось завтра.